Так звані засоби масової інформації Російської Федерації публікують кадри обсягів виробництва іранських безпілотників типу «Шахет» на території так званої Російської Федерації. Саме ці безпілотники належать до умовної модифікації «Геранька», тобто московити уже локалізували виробництво цього типу безпілотників, якими атакують Україну. Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Підтримуйте канал фінансово, деталі в описі до відео.